Спочатку пандемія коронавірусу та карантин, згодом повномасштабна війна і повітряні тривоги. Українським вчителям постійно доводиться долати нові виклики та йти в ногу з часом, аби освітній процес не зупинявся. Педагоги у Горохові діляться, як діяти в тій чи іншій ситуації, вирішують разом. Проводять також спільні навчання, аби не відставати від сучасних технологій. Щоправда, не просто знайти місце, де зібратися. Доволі важко було. Перше, ми просилися в школи, до школи, але це завжди ми порушували освітній процес. Збиралися в будинку школяра, але також вони мають свої заходи, гуртки, презентації, і незручно. В залі для засідань на третьому поверсі. Ну, але тут теж міська рада живе своїм життям, і кожного разу нам потрібно було узгоджувати. У цих стінах робити це буде легше, адже тепер у приміщенні Горохівської міськради функціонує освітній простір «Горохів-хаб» – центр професійного розвитку вчителів. Він працює з педагогами різних спрямувань. Працює із вчителями початкових класів, вчителями інформатики і математики, працює з керівництвом, організація процесу, як менеджмент, як організувати в навчальному закладі, працює по нових методиках викладання. І те, що вчителям тепер не доведеться шукати вільні кабінети, не єдина його перевага. Тут тішаться, є сучасна техніка, необхідна для навчання. Ця інтерактивна дошка, яка досить інноваційна є на сьогоднішній день, має багатофункціональна. Вони були закуплені з співфінансування за кошти міської ради і за кошти програми «Говерла». Як зазначив Габріель Абрагам, керівник проєкту «Говерла», значна частина підтримки, яку вони надають, саме матеріальна. А щоб її отримати, Горохів пройшов конкурсний відбір. Ідею створення освітнього простору «Говерла» підтримала, бо це важливо. Ця платформа створена для освіти. Більше того, я вірю, що вона важлива для комунікації між жителями та місцевою владою. І ми хочемо, аби цей хаб використовували, щоб навчати місцевих урядових процесів. Щонайменше двічі на тиждень заходи у Горохів-хабі проводять саме педагоги. Утім, простір відкритий для всіх. Для молоді, для фермерів, для медичних працівників, для освітян. Ну, тобто всіх, хто потребуватиме проведення хорошого, класного, сучасного, обладнаного технічного приміщення, вони мають таку можливість. Для цього навіть не обов'язково бути жителем Горохова чи ближніх сіл. Договір про співпрацю підписали із Берестечківською, Локачівською та Мар'янівською громадами. Коли будуть вони, буде в них потреба, необхідність отримувати послуги нашого центру, вони будуть безкоштовні. Безкоштовно провести тут заходи зможуть фахівці різних сфер – від активної молоді до фермерів. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал.